Наступного разу, коли питимете каву, смакуйте довше. І з кожним місяцем вона коштуватиме вам дорожче, і кінця цьому не варто чекати, можливо, наступні роки. Це стало ще одним наслідком глобальних змін клімату, які все ближче підкрадаються до нашого приватного життя, і там не тільки змінюють улюблені звички, але й спустошують гаманці. Нові кавові ціни у сьогоднішньому огляді вартості продуктів. Далі слухайте Олега Філатова. Уявити сучасне життя мегаполісу без філіжанки кави неможливо. І хоча цей напій в Україні не настільки популярний, як чай, проте кількість шанувальників кави з кожним днем зростає. У цьому можна легко переконатись, завітавши зранку до найближчої кав'ярні. В кофі є вітамін П, який спосібствує кровообращенню, він укріплює кровні сосуди. Хорошо для серця теж. Та все ж таки натуральну каву українці споживають мало. Більше полюбляють розчинну. З ощадливих міркувань. Однак сьогодні ця економія вже не спрацьовує. Через коливання гривні коливаються ціни на каву. Деякі українці вже проходять повз прилавків з кавою. Якщо був 45 растворимий, зараз він 60 банка, там 200-грамове. Так що я так порівнювати не буду. І це лише початок. Другий етап подорожчання кави в Україні не за горами. Та тенденція ця світова. Через глобальні зміни клімату та рослинні хвороби вирощувати каву стає складніше і дорожче. Тому вже зараз можна помітити дефіцит кавових зерен, особливо арабіки. Зараз в світі спитується дефіцит взагалі сир'я. Качественного. В першу чергу не просто сир'я, а качественного сир'я. Тому ціни на качественне сир'я ростуть і достатньо стрімительно. До порядка так быстро где-то, ну, больше 15% выросли за месяц на зеленую арабику. Но мы еще продаем по старым ценам кофе «Таговая икона». И я думаю, что в будущем мы пока не будем его закупать, потому что очень сильно поднимется. Мы пока продаем то, что у нас осталось. Проте кави на прилавках вітчизняних супермаркетів чи у кав'ярнях не поменшає. Відгукнуться ці зміни радше на гаманці українці. Але справжніх кавоманів це не налякає. Є в Україні люди, які не уявляють ранок без кави, навіть у часи світової кризи. Олег Філатов, Антон Деркач, Максим Шкрит, ТВАЙ. Непокоїть стан, із яким гривня йде на вихідні, в обмінниках країни воно продовжує потроху, проте невпевно знецінюватись. Далі курси валют у грошах та ціна. І далі подивіться, це сьогоднішній фініш у пунктах обміну валют в Україні. Гривня тут втратила ще 4 копійки проти долара за добу, і знецінення проти євро скинуло оберти. Найкращі ціни на валюту в регіонах далі. Для євро та долара тут найдорожча купівля та найдешевший продаж. І тим часом в офіційних розцінках на валюту від Нацбанку без суттєвих змін. Безробітні європейці та американці. Саме вони сьогодні утримували нафту від зростання. Зі вчора її ціна не змінилась – $66. Це після вчора, коли барель суттєво подешевшав на тлі рекордного безробіття в США та ЄС, яке б'є чвертьстолітні рекорди та наближається до 10%. Якщо у вас важкі часи підштовхнули до економії і ваш досвід виявився вкрай вдалим, поділіться з нами. Пишіть мейли на гроші@tbi.ua, плюс лишайте відеомеседжі на YouTube-каналі TVI. Разом зробимо ці часи легшими для українців.